Внаслідок аварії на ЧАЕС протягом останніх 36 років місто Прип'ять, Чорнобиль та усі населені пункти в радіусі 30 кілометрів залишаються непридатними до життя. Окрім України, Білорусі та Росії, радіоактивні речовини забруднили велику частину Європи. Загалом від радіації померло 500 тисяч людей. Понад 600 тисяч стали ліквідаторами. Такі дані наводять в Українському інституті національної пам'яті. Вже у 2016-му спеціальний сталевий купол накрив старий чорнобильський саркофаг. Наразі це найбільш рухома споруда у світі. Однак жодні надсучасні заходи безпеки не можуть захистити атомну електростанцію від війни. Чорнобильська зона сама по собі, ось ця 30-кілометрова зона, вона є об'єктом ядерної енергетики. І по міжнародним правилам ведення війни не може бути жодних бойових дій, військових дій на територіях ядерної енергетики. Тобто АЕС ніхто не захоплював ніколи. Це сталося вперше в Україні. Про те, що захоплення атомних станцій в Україні стало першим у світовій історії прецедентом, підтверджують і міжнародні експерти. Наскільки мені відомо, немає жодного такого прикладу, щоб станція була окупована іноземною державою. Це перша і, сподіваюся, остання. ЧАЕС географічно дуже близька до білоруського кордону. Станцію захопили в перший же день повномасштабного російського вторгнення – 24 лютого 2022-го. За даними української сторони, на території ЧАЕС перебувало 500 російських солдатів та 50 одиниць важкої техніки. Десь, мабуть, вже о 4-5 годині вечора вони були вже на станції, тобто вони десь о 2 годині приїхали з важкою технікою, прямо в притул до станції, близько 50 одиниць важкої техніки. Тих небагаточисленних представників наших солдатів Національної гвардії, вони були поміщені в протирадіаційне укриття. І там фактично вони були заблоковані. Щойно 3 тижні після захоплення ЧАЕС співробітникам вдалося провести ротацію. 60 людей приїхали замінити 90 своїх колег в окупованій будівлі. Друга зміна залишалась працювати до самого виходу російських військ 31 березня. Однак, як розповідають представники Державного агентства України з управління зоною відчуження, російські військові відступали не з порожніми руками. Розграбували території всіх підприємств, які допомагали працювати над ліквідацією наслідків аварії в 86-му році. У нас було знищено 2 надсучасні лабораторії, з яких виносено все обладнання, і у тому числі кілька сот дуже потужних радіоактивних елементів. Вони забирали все сервери, будь-яку техніку, навіть прибиральну техніку. Щоправда, не усе виносили, дещо й залишили. Зараз продовжується розмінування території Чорнобильської зони, тому що в одній з тих лабораторій, про яку я вам казав, спеціалісти знайшли щонайменше 17 вибухових пристроїв. Розтяжок, які були розставлені в дуже, скажімо так, неочевидних місцях. І, до речі, вся територія підприємства підлягає розмінуванню. Через 36 років після аварії на Чорнобильській АЕС у зоні відчуження знову тривають відновлювальні роботи. Але цього разу після воєнного втручання сусідньої держави. Окрім ЧАЕС, в Україні є 4 працюючі атомні станції. Усі вони знаходяться під загрозою через війну, наголошують українські посадовці. Зокрема, Запорізька станція разом з її співробітниками досі під контролем російських військових. Запорізька АЕС – це найбільша в Європі атомна станція, яка складається з 6 енергетичних блоків атомних станцій. Да, їх 4 – це Запорізька, Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська, плюс ЧАЕС. І сьогодні є інформація про те, що зафіксовано ще один акт ядерного тероризму. Це над Південноукраїнською ТЕС пролетіла крилата ракета. І, не дай Боже, в разі влучення туди ми могли отримати, знов-таки, невиправну катастрофу. Загалом, за інформацією Державного агентства України з управління зоною відчуження, протягом російської окупації ЧАЕС та прилеглих територій загинули 10 співробітників станції. Українські нацгвардійці, які перебували на позиціях, опинились в полоні. А через пересування російських військових та воєнної техніки піднявся загальний рівень радіації. Катерина Лісунова, Леся Бакалець, Костянтин Голубчик. Голос Америки. Вашингтон.